Якщо говорити про незаконне, все-таки незаконну вирубку лісів, це зараз проблема не тільки по Україні, так, але і Сумщина не виняток. Які заходи нині впроваджуються щодо збереження лісів? Тут нам потрібно звертатись не до департаменту екології, хоча ми маємо якусь інформацію, але це узагальнене. Я вам хочу сказати, що Сумська область не дуже втрачає незаконних порубок. Може бути, вони десь і є, але і є адекватна відповідь, тому що непогано працює і Державна служба охорони, непогано працює і поліція, і Служба безпеки України з цього напрямку. Так що не дуже сьогодні, можу вам так відповісти, не дуже сьогодні йдуть самовільні руби, поруби. Не такі великі кількість, як, допустимо, в Карпатах, там Закарпатті, Тернополі, Хмельницькому і тому подобне. Це Сумська область, наверное, відповідальне відношення самих керівників лісхозів і агролісів теж до цього, наверное, має значення, велике значення. Плюс відповідальне відношення лісової охорони. Тобто рейди, дуже велика кількість людей, дуже велика кількість рейдів, узагальнені. Робота ця узагальнена, дуже якісна. Тим більше вони працюють спільно з екологічною інспекцією, з поліцією. До чого я веду? Ви як спеціаліст, напевно, знаєте, що буде, якщо це буде продовжуватися. Так? Це все-таки наша екологія, це наше повітря, це наше здоров'я. Це наше майбутнє. Майбутнє, так. Да. По-перше, наша вода. Тому що вода катастрофічна, ми втрачаємо прісну воду. У нас практично не залишилось водно-болотних угідь після меліорації. Не можна було цього робити на території середньоросійської рівнини, такі речі. Це було природне накопичення водних болотних угіддях, накопичення прісної води, її збереження і очистка. Сьогодні ми це все розпахуємо, сьогодні ми неконтрольовано засіваємо це маїсовими культурами і маслічними культурами, тобто кукурудза, соняшник, причому соняшник по кукурудзі, кукурудза по соняшнику. Ми катастрофічно витягуємо воду із нашої почви, і то, що ви вже візуально бачите, до чого це приводить, зменшення води. Мені здається, що ми вже, по-моєму, навіть приткнули на крапку невозврату стосовно втрати прісної води. Тобто такі масштабні вже проблеми, так? Що взагалі очікувати, якщо пройде через років 10? Що очікувати, якщо ситуація буде йти на гірше? Опустелювання. Раніше не було такої проблеми взагалі для України, вона не підіймалася. Сьогодні це серйозна проблема. І ми теж являємося, Сумська область теж попадає під заходи, зв'язані з опустелюванням. Зверніть увагу, особливо це касається півночі нашої області. Там, де малопродуктивні землі, вони розпахуються, в них вноситься дуже велика кількість хімічних речовин. От, а там, де менш всього було, це піщані суміші, опоки, суглинки, де вода і так не утрималась дуже. Сьогодні її ще більш подорожають. Воно все взаємозв'язане. Сьогодні розпахані заливні луга. Тобто, навіть при накопиченні за зимовий період вологі, і води в річках, вони розливаються, зразу поглощаються землею, тобто не застаюються, нема розвитку. Це восточні вітри, які постійно вирують над Сумською областю, видувають цю влагу. От, сьогодні ті заливні луки, на них практично не росте трава. Не росте трава що? Значить, нема де пастись бджолі. Так, ця проблема дуже зараз. Ну, це підіймається, плюс використання працівниками сільського господарства заборонених в погоні за
великими грошима, да, или там невеликі, за скороченням своїх витрат використовуються контрафактні, контрабандні хімічні речовини, які знешкоджують бджолу. Чому? Тому що сертифіковані пестициди, гербіциди, інсектициди сьогодні 4 класу безпеки, які не шкодять бджолі. Ну, вони дуже, ці речовини дуже дороговартісні. Гроші? Мій дід, царство небесне, по життю дарував мені одне прислів'я. Лошадь до водопою може привести один козак, але навіть 40 не заставить його піти. От це відповідь вам на те питання, яке ви мені задали. Якщо в тебе нема бажання, ти ніколи це не будеш робити. Ну, людину, ну, хіба до той пори, да, от як, до той пори, поки та людина, яка займається там використанням хімії, неправильно і тому подобне, не починає хворіти особисто, вона про це не думає. І не буде думати, да? От коли рачок прийшов до тебе, тоді ти починаєш думати і суетитися. І вести собі зовсім інакше. Там жаліться, жаліть і тому подобне. Хоча і говорити, що раніше такого не було. Да. Ну, екологія ж була, да, теж, да, раніше. Річки друга. Були глубші, ліса були зеленіші, небо синіше. Ну, так що, тобто це людський зеленіша. Фактор, це наші абсолютно. Руки, це наші думки, це наші очі. То, що ми робимо. Да. Яка взагалі ведеться боротьба зі шкідниками лісу? Я знаю, що з цього приводу у вас відбувся семінар у Харкові. Розкажіть, будь ласка, як семінар це пройшло? Семінар у нас був не тільки в Харкові, семінар у нас відбувся в Тростянці. Угу. Проводило Держлісхоз, Держлісгоспи проводили. Це по боротьбі з верховим короїдом. Такі семінари внутрі, це вже такий загальний семінар, дуже великий, з науковцями проводився. А так ми проводили такі заходи, треба дати должне державному управлінню лісовими ресурсами Сумської області. Вони їх постійно проводять, такі заходи. Заходи з навчання, на ці семінари запрошуються науковці, які дають роз'яснення, поводження і так далі. Але у всьому цьому є деякі недоліки, опять же, як наші руки, наші думки. Ми створюємо таку бюрократичну систему, коли потрібно вирішувати питання дуже швидко, як можна швидко, получення дозвільних документів затягується на справку до справки, коли вже потім нема що, як там, доторгувалися так, що нема чим здачу давати, да? Тому що якось так. Тим більше кліматичні зміни, які йдуть, дають можливість тому верховому короїду розмножитись по декілька разів за сезон. От. І потребують, ну, дуже швидкої реакції на його знешкодження, або знешкодження ліса, щоб він не переходив на інші ділянки. Ну, слава Богу, що Сумську область він не так вразив, як інші області, і треба дати довжне нашим лісівникам, що вони дуже швидко зреагували на ці виклики природи. Але уходить вода, з неї випадає береза. Сьогодні грибкові заболівання на ясені йдуть. Сьогодні практично тіпоро знищив всю ялину. Тобто достатньо таких проблем, які без нас самих людей приносять шкоду оточуючого середовища, в першу чергу лісу. Ну, якщо говорити про заповідні ліси Сумщини, яка там мені ситуація? Це як для мене як натхнення. Так, ви... Що радує? Ну, у нас, ви знаєте, два національних парка, один ландшафтний парк Деснянсько-Старогуцький і один державний заповідник Михайлівська Целіна. Радує, що статус, отримав статус, є у нього своя адміністрація. Ми розпочали новий етап життя Михайлівської Целіни. Тому що
суперечки між Міністерством екології і Академією наук проводили до того, що Михайлівська цілиною не займалась не ті. Сьогодні вопрос вирішено, вона передана Міністерству екології та охорони природних ресурсів України. Віднайшли фінансування, створена адміністрація. Сьогодні розробляється організація самої території цього заказника. Є, ну це моє бажання, я не знаю, як буде воно підтримано чи ні, все-таки відтворити ще Верхньосульський заповідник. Ну, відтворити його і, можливо, під одну адміністрацію підтягнути його під Михайлівську цілину, щоб при одному, ну, з невеликими затратами. Але із-за чого Верхньосульський? І не надати шкоди і нашим лісівникам, а іменно взяти і ту територію Сули, яка сьогодні дійсно потребує уваги, і уваги постійної держави, і відстеження тих процесів, які проходять на цій річці. Це унікальна прилина, яка у нас є. Подимається питання і відтворення смарагдової мережі. Вона частково проходить по ландшафтному парку Сіємському. Це дає можливість використання от, чистого ландшафтний парк Сіємський, чисто органічне землеробство. Понімаєте, ми перед цим говорили про те, що використовується дуже багато хімії. От, а от ландшафтний парк Сіємський і національний парк дадуть змогу проводити органічне землеробство. Це сьогодні, як то по-современному, в тренді. В тренді. І в Сполучених Штатах, сьогодні це в тренді в Європі, це востребована продукція, яка є, треба дати должне, що сьогодні є люди, які цими питаннями займаються. Ми намагаємося організувати їх роботу і на Деснянсько-Старогуцькому національному парку, і в ландшафтному парку. Це і вирощування таких рідкісних рослин, дикоросів, як там білий гриб, лаванда, лікарські рослини і тому подобне. Да? І в той же час це ягідні культури, лісові, там черниці, лохіна, клюква. Основа цього – це лікарські рослини і краснокніжні рослини. Тобто підстава в декілька тільки нюансах, ну, стосується ентомології, це насікомих і тваринного світу. Тобто заповідники там, де є тваринний світ. В тому ж ландшафтному парку, от, що радує, там краснокніжна вихухоль, да, є. Ну, із хищної птиці дуже багато, чорна лека і так далі, там дуже багато. Але взагалі зникають, так, і рослини, і тварини. Що зникає? Ну, взагалі, ми намагаємося зробити відтворення якимсь чином. Попередні, там, 17-18 рік виділяли кошти на створення вольєрів для відтворення флори і фауни, там, і по фазану, і по, ну, це мисливських тварин, і по лані європейській. Лані у нас взагалі не було, зараз є. Ми підтримуємо сьогодні велику популяцію зубрів. Опять же, ландшафтний парк, опять же, треба дати должне Конотопському лісництву. Тобто, сьогодні стоїть питання і виділені кошти на відтворення в Шостянському лісництві вольєрного господарства по відтворенню оленя плямистого, оленя благородного. Тобто така робота проводиться, але дуже мало і дуже повільно. Але взагалі, от ми з вами багато обговорили, і ви все рівно переймаєте досвід, так, з різних країн, з різних міст. Так, да, дуже багато. В цьому році нас приїжджали представники Китайської Народної Республіки, і ще ми чекаємо ще один приїзд.
національному парку Деснянська-Староуцька були представники місії Рудольф Німеччини. Дуже сподобалось, чому то, що там, ну, це унікальна перлина, я, для мене вона своєрідна. Приїжджають і в Гетьманський парк, ну, і всі ті території, більше того, територія Деснянська-Староуцького парку – це біосферний резерват, який знаходиться під охороною ЮНЕСКО. Сама вся та територія. І Богом вона дадена, якщо ми ще своїми руками її знешкоджимо. Своїми ж руками? Це буде, це буде дуже велика втрата. То же саме касається ландшафтного парку. Він нам достався такою, да, це його, достався нам такою, так тяжело, але, тим не менше, ми постараємося зробити все можливе і неможливе для того, щоб люди прониклись в його необхідність, цієї території. І в тому, що можна при мінімальному використанні землі мати великі прибутки. Ми стараємося вчити, проводити семінари. От зараз буде в саду проводитися, ми теж будемо приймати участь. «Конопля-фест». Ну, таких семінарів ми проводимо, стараємося приймати участь і пропагандувати все більше, більше, більше. Ну, якщо не говорити вже про просвітницьку роботу, яка дійсно потрібна для наших жителів, для молодого покоління, які взагалі плани? Які плани на найближчі 3-5 років? Мені б дуже хотілося відтворити все-таки те, що я анонсував, це співпрацю людей по органічному землеробству на території і Деснянська-Староуцького парку, і ландшафтного парку. Це по-перше. Тобто, це відтворення кооперативного движення серед населення по використанню тих ресурсів, які надає природа, плюс їх відтворення людським трудом. Тобто, це збільшення територій, які були б, пусть навіть за рахунок людського фактора вирощування білого гриба, лікарських рослин, ну, там далі, в зависимості від того, які направлення є підприємницької діяльності, да, відтворення здесь через природу, через взаємодії природи, суспільства, відтворення і створення нових робочих місць. Це було приємно. Тобто люди, які переймаються цим, вони і радуються тому, що вони з цим працюють, ну і заробляють якісь гроші. Але фінансування теж немаловажливо, так? Обов'язково, обов'язково. Ну, є можливість фінансування, тільки на сьогоднішній момент треба, як перед стрибком у воду або через канал, є якийсь определений страх. От переступити цей страх і броситься пригнути. Тоді буде на той же стороні буде вже легче підійматися. Ну, будемо сподіватися, що люди будуть думати не тільки про себе, але й про наше довкілля, екологію. Коли люди в першу чергу думають про наше довкілля, нашу екологію, вони думають про себе. Бог нам дав в руки такі землі, таку природу, і не використати це на своє благо, ну це, я не знаю, це найвеликий гріх, який може бути. Я вам дуже вдячна за таку цікаву, змістовну розмову.